Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на чергове протистояння сьогоднішнього ігрового вечора. Круте, можна було і тренувальний процес у екстралізі поєднувати з IT-чемпіонатом. Додавав він впевненості команді THG Kiss, як на мене, найкраще досягнення у 2022 році срібні медалі чемпіонату. Коли програли у фіналі перфекшелу праворуч. Гороша нагодила Петра Андрущака розхитати суперника. До речі, Андрущак забив переможний гол ворота Смарт-Рока, який готується до зустрічі проти Смарт-Рокстерс. Зиновий Петлак на лівому фланзі пробиває лівою ногою, влучає у стійку. Знаходить адресат. Хороша робота у захисті від Порила. Андрущак вихід навіть зараз може забивати Петро. Кут доволі гострий, але бив. Усе залежно від себе. Мар'ян Пелех, як на мене, ось насамперед це фундамент. Коли команда завойовувала медалі, помилка Павлика, що тут Андрія, удар Пилипчук на висоті. Чудова реакція голкіпера. І спокійний, немов удав. Удар борду! Чи тут була реальна нагода у Гощука забити? Ось одна із найкращих. Гощук відштовхнув суперник. Повертаємося перед подій другого тайму протистояння мастера IT-ліги між командами Кодер. 12 номер у Андрущака у Інтеліасі також він грав під схожим номером. Один Туров. Його удар на виконання влучає у стійку. На гонілку стопу трішечки вище, аби фіксувати щитки. Ось, власне, зараз Вишневський. Зараз позаду. Позиційну атаку готують. Вишневський б'є і забиває 1-0! Який чудовий удар! Тарас Ксьонзик лише поглядом спостерігав за тим, як м'яч. Смарт Рокстерс також, атака правим флангом, передача. Гащук, його удар на виконання, отак. Та хлопці, напрошується передача, Павлик падає без фолу. Чітко зіграв Вишневський, за комірець і зараз. Виконав передачу на Олександра Бохонка, тому дістається, здавалося. Правда, встояв у підсумку на ногах, контратака THG Kiss, Бохонко. Бохонко, удар повз ворота. Зійшов з поля, Зиновій Петро. Помилка. Ксьонзик проти Гащука, удар. Віталія ліворуч. Дуже чітко зараз грає у відборі Ігор Вишневський і пробиває по без небезпечних ударів сьогодні від одного із найкращих гравців Кодерсу по ходу останніх матчів. Мельничик! Який є! Попереду Смарт Рокстерс проти Аванги Юнайтед. Не пропустіть, будьте разом із нами.